що ми зараз бачимо, це фура з гуманітарним вантажем. Тут близько 30 ліжок, тут 60 матраців. Всі вони, власне, це і гуманітарна допомога. Вони приїхали з Австрії. Це проект, над яким ми працювали понад півроку часу. Я так сподіваюся, що це лише перша фура. Подальшому ми плануємо, оскільки налагодили вже фактично весь механізм доставки вантажу, плануємо здійснювати їх регулярно. Це велика допомога нашій лікарні, адже мова йде про мультифункційні ліжка, ті, які є електричними, ті, які зараз на сьогоднішній день в лікарні є 6 одиниць, ми додаткових понад 30 привезли. Ми отримали ліжка, які необхідні для того, щоб ми могли наших ковідних хворих вже утримувати в нормальних умовах, не на тих ліжках, які аварійні, які не зовсім то придатні для експлуатації, тому що там треба форму змінювати для дихання, повертати людей. Ну, є багато функціоналів, які ми не могли робити без тих ліжок, а зараз у нас буде така можливість. Запитайте, кому це завдячувати? Ну, по-перше, завдячувати це нашим минулим депутатам обласної ради, це Валера Веремчук і Андрій Ковчик, які мають певні напрацювання ще з минулої каденції, і вони далі допомагають і працюють. Плюс бізнесу, який проплатив от логістику, це є і Юрій Нестор, і багато інших. Я зараз не буду всіх називати, тому що багато долучилося людей для того, щоб можна було проплатити транспортні витрати і так далі. Справді, Народна самооборона вже 7-й рік займається волонтерською діяльністю. Ми дуже багато допомогли лікарням у Львові, міським, обласним лікарням, дитячим лікарням. Ось. І зараз завдяки співпраці з міською владою Другобича, зокрема з паном Андрієм Ковчаном, керівником міського голови, з паном міським головою, ось, дійсно вони знайшли меценатів. Це відомий в місті чоловік, який покрив витрати на логістику. Це не малі витрати, але насправді вантаж і його цінність в десятки разів, скажімо, перевищують. Ви бачите, що це дійсно дуже необхідні, дуже цінні і дорогі речі. Це приїхало з міста Інсбург, з Австрії, завдяки нашим багаторічним друзям, партнерам, родині Бівальд, Марина і Бівальд, зокрема, їхня організація. Це постійно передає на Львівщину, ну і сьогодні це в Стебниці, бачимо, що потреба є ще сюди, так що будемо сподіватися на подальшу співпрацю. Даний вантаж для нас був вкрай необхідний, оскільки наша лікарня до ковіду була розрахована на 110 ліжок. В час ковіду нас розгорнули до 150 ліжок. Медичні ліжка, медичне обладнання є в нас вкрай застарілим, швидко зношується, пацієнти вкрай важкі. І дана потреба саме в медичних ліжках, в каталках була надзвичайно великою, оскільки в нас навіть не було такого ресурсу. Ми мали 110, зараз розгорнулися на 150. Є ще бачення про подальше розгортання, але якщо ми можемо там збільшити кисневі точки, то розгорнути зараз додаткові ліжка чисто фізично немає як, бо навіть того самого ліжка немає, оскільки лікарня має вже близько 50 років. То це обладнання або вже зносилося, або його просто в нас не було в такій кількості, як вона необхідна зараз.